Середина липня, маківка літа, нескінченні дороги та зустрічі. Для мене це особливі дні. І не тому, що зараз закінчується передвиборча кампанія. 20 липня народився герой України Георгій Кірпа, видатний державний діяч і мій великий вчитель. Як завжди, на його день народження я буду в Києві. Постою на Байковому, подумки розповім, як важко без нього. Доповім, що я, незважаючи на всі негаразди, продовжую працювати так, як він вчив, безперервно розбудовуючи рідний край. Мережі життєдіяльності міст і сіл, дитсадки і школи, медзаклади, дитячі та спортивні майданчики, храми і сквери. За останні роки зроблено багато, і мені не соромно перед своїми виборцями і перед пам'яттю Кірпи. 21 липня я дізнаюся, яким буде мій подальший шлях. Але як би там не було, все, що було зроблено у співпраці з громадами, залишиться людям. І це гріє моє серце. З днем народження, Георгію Миколайовичу! Я вас не підводив і не підведу.